Чорним трансплантологам зачитують обвинувачення. Сьому годину в Оболонському суді столиці слухають висновок, підготовлений прокурорами в справі трьох лікарів Інституту Шалімова, яким інкримінують незаконну пересадку нирок. Однак сьогодні зачитати його навряд чи встигнуть, адже свої обвинувачення прокурори розписали аж на 40 томів. А відтепер справа так званих чорних трансплантологів розглядатиметься в закритому режимі. Таке рішення головуючий ухвалив через те, що в залі засідання лунатимуть прізвища тих людей, які виступали донорами нирок. Тож оприлюднювати цю інформацію неетично. Нагадаю, справу проти трьох київських лікарів порушили ще в жовтні минулого року. Рік прокуратура збирала матеріали, і лише 3 тижні тому за справу взявся суд.